слідчими прокуратури Волинської області в поточному році до суду скеровано 29 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях. З даної кількості 14 справ або майже половина з ознаками корупції. З даної кількості проваджень 14, які стосуються корупції, два провадження – це за статтею 364 Кримінального кодексу України щодо працівників митниці за фактом зловживання службовим становищем, що виразилось у заниженні митної вартості при розмитненні товарів. Одне кримінальне провадження стосовно працівника митниці за статтею 369 значком 2 частиною 2 Кримінального кодексу України за фактом одержання неприйнятної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на функцію держави. Три кримінальні провадження за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України щодо одержання неправомірної вигоди і 8 проваджень за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України щодо одержання неправомірної вигоди, що було поєднано з вимаганням такої. Зокрема, скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно працівника слідчого поліції, який вимагав та одержав неправомірну вигоду в розмірі 200 доларів США. Завершено досудове розслідування і скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо оперуповноваженого Державної фіскальної служби у Волинській області, який впродовж 3 місяців вимагав та одержав від особи неправомірну вигоду в загальній сумі 7500 гривень за нестворення перешкод у здійсненні особою підприємницької діяльності. А також скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні про обвинувачення працівника митниці, який тричі одержував від особи грошові кошти по 40 доларів США, відповідно в загальній сумі 120 доларів США, за нестворення штучних перешкод при перетині особою митного кордону України. Скажіть, будь ласка, стосовно тих вироків, які вже є, чи отримав хтось дійсно реальний строк? От з цього річ, які були затримані за корупційні діяння, і які були доведені? Чи є такі особи? Ну, з огляду на те, що я тут працюю всього-навсього 10 днів, тому мені важко сказати. По пам'яті, по-моєму, один випадок був.